Вітаю! Тримайте головні новини України і світу всього за 8 хвилин. Рекордна смертність через ковід. За вчора недуга забрала життя 289 українців. Майже 5 тисяч шпиталізували. Це теж один із найгірших показників від початку епідемії в Україні. Нових випадків зараження вчора нарахували майже 12 тисяч. Це на чверть більше, ніж позавчора. А найбільше ковідних хворих додалося у Києві. Понад 1100. Від нового року такої статистики у столиці ще не було. Рівень госпіталізації зашкалює, зайняті майже 70% ліжок із киснем. Серед лідерів за добовим приростом хворих також Львівщина та Одещина. У повітряних силах України підтвердили, що російський гвинтокрил учора літав поблизу українського кордону. Однак, кажуть, не можуть зафіксувати цього порушення через надто малу відстань, на яку той залетів в Україну. Напередодні прикордонники зафіксували у небі над Сумщиною російський вертоліт «Мі-8». Він заглибився на територію України на 50 метрів, розвернувся та полетів назад. Схожий випадок порушення української межі вже не перший. Нині наші прикордонники направили до Росії листа з вимогою повідомити про приналежність цього літального апарата та обставини, що призвели до повітряного вторгнення. Нові підвищені штрафи відсьогодні виписують на дорогах України. Найбільше зросла міра покарання для водіїв на підпитку. Якщо нетверезого кермувальника зловлять уперше, на рік заберуть права. А ще йому доведеться сплатити 17 тисяч гривень штрафу замість попередніх 10. Якщо ж п'яним цього ж кермувальника зловлять повторно, максимальний штраф уже 51 тисяча гривень і конфіскація транспорту. А найбільше покарання за смертельний наїзд на підпитку – 12 років тюрми. МВС сподіваються, суворіша кара зменшить смертність на дорогах. Лише торік за участі п'яних водіїв трапилося понад 4,5 тисячі аварій. 103 людини у цих ДТП загинули, ще 1500 зазнали травм. Нічний підрив у багатоповерхівці Дніпра. Близько 3-ї години ночі невідомі напали на відділення Ощадбанку, яке розташоване на першому поверсі житлового будинку. Вибух неабияк наполохав мешканців, рвонуло так, що у приміщенні повибивало шибки і розгатило стелю та стіни. На щастя, ніхто з пожильців не постраждав, але відбулися переляку. Ну, я проснувся. Рвануло сильно. Дом задрожав. Я проснувся із-за цього. Здання там задрожало. 3 години з чим-то. Я якраз проснувся, я ночі плохо сплю. Мобілку смотрю, включаю, бум, отак, задрожало. Син вискочив, побігали, позаглядали, нікого нету, ні там, ні там. За попередньою інформацією, вибуховий пристрій підірвали біля входу у відділення і таки дісталися до банкомата. Зникла частина грошей, але суми у поліції не називають. Нині правоохоронці шукають злодіїв. За цю крадіжку їм загрожує до 8 років за ґратами. В Україні збільшили інтервал між першим і другим щепленням вакциною Covishield. Замість початкових 28 днів перерва між дозами становитиме 3 місяці. Про це заявив головний державний санітарний лікар Віктор Ляшко. За його словами, у МОЗ вирішили збільшити інтервал після численних міжнародних досліджень. До прикладу, уряд Великої Британії ухвалив вводити другу дозу вакцини від AstraZeneca саме через 12 тижнів після першої. Інструкція виробленого в Індії препарату теж передбачає інтервал між дозами від 4 до 12 тижнів. Covishield наразі єдина вакцина проти ковіду в Україні. Першу дозу цього препарату отримали вже 72 тисячі українців, а одну людину навіть встигли щепити двічі. І на захист вакцини від Оксфордського університету та AstraZeneca стали у Всесвітній організації охорони здоров'я. І спільно з Європейським агентством лікарських засобів виступили із заявою про цілковиту довіру до цього препарату. Низка європейських країн на чолі з Францією, Німеччиною, Іспанією та Італією тимчасово призупинили щеплення вакциною від AstraZeneca через інформацію про небезпечні побічні ефекти. Буцімто було зафіксовано зо 30 смертей від тромбозу після вакцинування. Водночас Велика Британія, Бельгія, Польща, Чехія, а ще США, Канада і Австралія і надалі роблять щеплення цим препаратом. На сьогодні вже 17 мільйонів жителів ЄС і Великої Британії отримали дозу вакцини від AstraZeneca. Ми знаємо, що тромбоз діагностують у 1000 людей в Євросоюзі. І ми хочемо точно встановити, чим саме були спричинені випадки недуги у тих, хто щепився. Розслідування триває, однак наразі ми твердо переконані, що користь від вакцини AstraZeneca, яка запобігає COVID-19, перевищує ризики. Очікують, що додатковий звіт про безпеку Оксфордської вакцини експерти оголосять завтра.
Новий філіппінський штам коронавірусу виявили медики у Великій Британії. Відомо, що цей варіант ковіду має значні мутації. Тож, наскільки вакцини будуть ефективними проти нього, наразі невідомо. Філіппінський штам коронавірусу став уже четвертим після британського, бразильського та південноафриканського. Британський різновид виявили в Англії ще торік у грудні. Він відрізняється від інших швидшим зараженням. На сьогодні ця мутація вірусу поширилася світом і зафіксували вже у 118 країнах, включно з Україною. У Росії вакцинують проти ковіду у поїзді. Його відправили по селах і містечках Сибіру, бо після медреформи амбулаторії там суттєво поменшало, і жителі багатьох сіл лишилися без лікарів. До того ж, залізниця – єдиний спосіб дістатися багатьох населених пунктів Сибіру, де геть немає автомобільних доріг. У медичному потязі, крім щеплення, сибіряки можуть також отримати консультацію терапевта з інших захворювань, тому охочих відвідати медиків на кожній станції багато. Скеровування на огляд і щеплення пацієнти отримують у вокзальних касах. Сначала мы прививаем первым этапом вакцинации, через 21 день мы повторно отправляем поезд и вакцинируем повторно по этим же станциям пациентов, которые прививались первый раз. Рятувальники і рятувальниці з усієї України поборолися за звання чемпіона з пожежно-прикладного спорту. Це спеціальні змагання для працівників ДСНС. Лише подивіться, як наші вогнеборці швидко вправляються зі штурмовою драбиною. Змагання відбулися у столиці. Рятувальники і рятувальниці з різних куточків країни змагалися у двоборстві і долали смугу перешкод. Перемогла команда із головного управління ДСНС у Києві. Український щедрик Миколи Леонтовича подаватимуть на внесення до списку ЮНЕСКО. Композитор родом із Вінниччини і саме посадовці тамтешньої обласної держадміністрації клопотатимуть про включення композиції, яка стала найвідомішою у світі різдвяною піснею. Цифри очікувань в Офісі президента після торішнього падіння прогнозують зростання української економіки у 2021 році на понад 5%. Про це заявила заступниця голови президентського офісу Юлія Свириденко на форумі «Україна-30». Такі очікування щодо ВВП амбітніші за плани уряду. У Кабміні, нагадаю, раніше прогнозували, що українська економіка цьогоріч зросте на 4,6%. Ми кажемо, що 2020 рік найскладніше кризовий був. І 21-й ми бачимо, і щоб у нас очікування наші, це зростання ВВП на рівні 5,1. Ми для того, щоб отримати щонайменше 5,1% зростання ВВП, маємо все-таки певні заходи впроваджувати – фіскальні, монетарні. Нагадаю, торік ВВП України впав на 4,2%. Юлія Свириденко додала, що Україна робитиме ставку на залучення іноземних грошей, бо для зростання ВВП на 1-2% потрібно щонайменше 3 мільярди закордонних інвестицій на рік.